Надзвичайники Дніпропетровщини у журбі, хоч сьогодні і їхнє професійне свято. Сумуємо і ми, бо дуже добре знали Дар'ю Гречишчеву і багато працювали з нею. Ми готували сюжет до Дня рятувальника, хотіли розповісти про їхні будні, про щоденну небезпеку, про те, що вони не розповідають навіть рідній матері. Та після трагедії зрозуміли, частину матеріалу маємо присвятити Даші. Цей сюжет я мала починати з виїзду на виклик і пожежної сирени, бо це частина щоденної роботи рятувальників. Але почну його з того, що покладу квіти на місце загибелі Даші. Саме у день трагедії ми почали готувати сюжет про рятувальників. Приїхали до пожежної частини познімати роботу ДСНСників. Зранку – звичне шикування, а згодом – і перші дзвінки. Перший ДПРЧ, сержант Ганевський, слухаю. Да, спасибо. Угу. Перше відділення на виїзд, пожежа, горить автомобіль. Згодом стане відомо, це якраз вибухнула машина, у якій була Даша. За кілька хвилин рятувальники звітують, автівку вже гасять. І певно, що там нічого серйозного, бо вогонь майже приборкали. Намагаємося зв'язатися з Дар'єю, але вона поза зоною досяжності. Та інтернетом вже шириться інформація. Речниця загинула. Тоді я зателефонувала її колезі, аби дізнатися, що з Дашею. У відповідь почула: розмовляти зараз не можу, наберу пізніше. Я звернула увагу на схвильований голос. І дзвінка так і не дочекалася. Згодом загибель Даші офіційно підтвердять у рятувальній службі. Хоч повірити у це, кажуть, колеги не могли до останнього. Ще вчора ми ввечері розмовляли, я особисто з Дар'єю, всі спілкувалися, скільки було планів, скільки було в неї енергії, скільки вона хотіла зробити. Чи настане той час, коли ми зможемо без неї працювати. Дар'ї Гречишєвій за місяць мало виповнитися 36. Вона працювала у ДСНС 8 років. Була капітаном служби цивільного захисту, очолювала відділ зв'язків з громадськістю. Ми могли телефонувати їй у будь-який час. Вона завжди допомагала зі зйомками та коментарями, підтримувала будь-яку нашу шалену журналістську ідею і пропонувала та реалізовувала багато своїх. А ще Дар'я була доноркою та волонтеркою Червоного Хреста. Знайдено двох загиблих. Причиною став вибух в автомобілі. Зараз це основний, головний біль для служби порятунку. Вибухи, пожежі, аварії, загиблі – сотні таких повідомлень ми чули від Даші. Колеги речниці ДСНС досі не можуть повірити у те, що сталося, хоча самі звикли щодня бачити небезпеку та смерть. Рятувальник Артем каже, про свою роботу навіть рідній матері не розповідає, аби не хвилювати. Можу сказати, що горіла квартира, він каже, що там серйозно. Я кажу, та ні, там трошки на балконі загорілося, нічого такого. Каже, мають рятувальники і забобони, наприклад, між собою навіть не прощаються. Знаєте, щоб так не накликати таку подію, щоб зустрітися ще раз. Робота дійсно небезпечна і потребує дисципліни й оперативності. Рятувальники показують, як збираються на виклик. Аби переодягнутися, мають усього 40 секунд. А далі виїзд. І попереду лише невідомість. На початку служби, зізнається Артем, вона його лякала. Перший раз, коли ти вдягаєш маску і коли йдеш на бойове завдання, і тебе всьому вчили, ти все пригадуєш, але ти не знаєш, там спереді все невідоме. Було таке трошки хвилювання. Чому ж попри усе обрав таку професію? Питаю я. Допомога людям і купа екстриму і так далі. Таких, як Артем, у Державній службі надзвичайних ситуацій в області понад 3000. Щодня вони рятують людей, приборкують пожежі, розпилюють автівки, аби витягти постраждалих в аварії. Кожний їх робочий день – це ризик – опинитися на межі життя і смерті. Аймін Арнаут, Єгор Іванченко. Деталі.